Коли у село Поляни Волочиського району прийшов інвестор, кількість тамтешнього безробітного населення скоротилась, запевняє голова сільської ради Ігор Стріковський. А молодь не шукає щастя деінде, оскільки аграрне підприємство забезпечує роботою. Підтягується молодь до цієї праці, охоче займаються таким самим трудом, обробляють землю. На рахунок відпочинку проводимо певні заходи, аби молодь трималася в селі. Також почала розвиватися інфраструктура населеного пункту. І це лише початок, каже Ігор Стріковський. На його думку, наступним етапом розбудови українського села має бути децентралізація влади. Нам треба скоріше трошки розвиватися, скоріше встигати крок за кроком за самими мислями керівника держави. Тоді, да, тоді набагато більше будуть повноваження на місцях, тоді можна буде розробляти якісь більші програми на державному рівні, знову ж таки, на державному рівні, щоб молодь ще більше заохочувати, щоб залишалися на місці. Мріють втримати молодь і у селі Дзеленці цього ж району, однак немає чим заохочувати. Оплачуваної роботи теж немає. З 201 людини працездатного віку працюють лише 36. І ця цифра може зменшитись. Говорять, що школу будуть переводити, того, що мало дітей навчається. Але якщо добре, якщо дадуть автобус, добре, як ви бачили, які в нас дороги, і в нас часто взимку задуває, і ми не можемо нікуди виїхати звідси. Я не знаю, як тоді діти будуть навчатися в другому селі. Якщо школу все ж закриють, без роботи залишиться ще 17 людей. Схожа ситуація була 3 роки тому. Тоді ліквідували Дзеленецький професійний аграрний ліцей. Там навчалось близько 600 учнів і працювало 40 осіб. Тепер тут все заросло бур'яном. Врятувати село може лише інвестор. Якщо не буде великого інвестора, який би міг нам щось допомагати, то ми не зможемо вижити. Через те, що раніше ще до нас приходило хоч прибутковий податок, зараз забрали в нас його. І ми фактично тільки виживаємо на те, що на землі. Земля роздана, державні акти мають люди, земельні частки, паї їхні, але тільки те, що як орендують, до нас приходить за оренду. Таких сіл на Поділлі сотні, і прогнозувати їхнє майбутнє нині не береться ніхто. Як свідчить європейський досвід, частково проблему може вирішити і відкриття власної справи. Однак державні програми сприяння бізнесу тепер фактично не діють. Тож селянам залишається уповати лише на власну ініціативність. Надія Білова, Віктор Кривий з Волочиського району для інформаційного випуску.